Село Мостове, що у Доманівському районі, було засновано у 1792 році і спочатку мало назву Привільне. Свого розквіту Мостове досягло при поміщику Володимирі Ерделі, у власність якого воно перейшло у спадок від батька в 1821 році. В історію Миколаївщини Володимир Ерделі увійшов як благодійник і чудовий економіст, а його син Микола Володимирович став засновником пам'ятки садово-паркового мистецтва кінця 19 століття, сучасного заповіднику «Парк Мостівський». Зараз Мостове – затишне, спокійне містечко. Зі школою, що розташована в колишньому панському маєтку, двома дитячими садочками, якими опікується уся громада, в одному з них тільки-но закінчили ремонт. Працює будинок культури і сімейна амбулаторія, яка є одним з найстарших медичних закладів Миколаївщини – 149 років. Промисловість у Мостовому представляють успішно працюючі сільгосппідприємства. Це «Спрат Україна» і Богдана, ТОВ імені Богдана Хмельницького. І саме ці господарства і сприяють тому, що, мабуть, наше село живе і досі, процвітає, тому що вони немало вкладають саме у розвиток нашого села. Можна сказати, що дійсно наше село є історичним і люди в ньому особливі, тому що ми завжди, жителі, я як корінний житель цього села, вважали, що це наша маленька батьківщина, і ми повинні зробити все, щоб вона розвивалася і процвітала. Щоб зробити своє життя більш комфортним і сучасним, мостівчани прикладають багато зусиль. З початком роботи в Україні проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» селяни одразу ж взяли в ньому участь. Завдяки цьому було побудовано водогін на кількох вулицях села. По вулиці Івана Франка, вулиця Шевченка і провулок Верхній. Там 30 років майже не було води, і люди разом створили громадську організацію «Олімп» села Мостового і таким чином взяли участь у цьому проєкті, і до кожної домівки було проведено воду. В успіху проєкту з водогоном велика заслуга, кажуть мостівчани, сільського голови. Вода в нас є. Пожалуйста, у нас вода, ми довольні, але я ж кажу, ми ось у 30 років без води ми тягали воду, ми знаємо, що воно таке. Це дуже важкий труд, люди здалеку воду носили, оце тут у нас не було. І до председателя обіцяли нам воду, казали, що башню поставить, але цього не було. А Світлана Григорьовна стала і добилася. Дякую велике їй спасибі від усіх. Активними і дружніми у своїх спільних діях на благо усієї громади селяни залишаються і після завершення грантового проєкту. Зараз у нас програма – це і освітлення зробити на території села, ми плануємо, і також ще провести воду поряд село Миколаївка, яка теж вже там старий водогін, який треба замінити, і ми дуже часто приймаємо участь у різних грантах, щоб допомогти людям провести цей водогін. В селі створили громадську організацію, дали назву «Олімп», тому що… Лучше всіх, хочемо жити лучше всіх. Громада збирається разом у чисті четверги, щоб прибрати вулиці і сквер в центрі села. Займаються і більш масштабними справами. Так, до 70-річчя Великої Перемоги за ініціативи селян при підтримці сільської ради і керівників сільгосппідприємств Олександра Сіроштана і Володимира Антіпова був оновлений пам'ятник захисникам вітчизни. Меморіальний комплекс доповнений двома пам'ятними дошками з іменами тих фронтовиків, хто, захистивши рідний край від фашистської навали, працював на благо батьківщини і пішов з життя вже у мирний час. Також за ініціативи сільської ради тут поставлено пам'ятник односельчанину, який, прах якого було перезахоронено в 2013 році Даниленку Миколі Семеновичу. І от такі зміни відбулися саме на цьому комплексі пам'ятнику загиблих воїнів. Сільський будинок культури – центр всіх цікавих подій, спілкування і розвитку творчих талантів. У нас збираються люди різні, різні за професіями, також діти і молодь. Але всіх їх об'єднує одне – це любов до пісні, любов до вірша. І також вони себе можуть тут реалізувати і показати свої здібності і таланти. В будинку культури працює 6 гуртків – для дітлахів і дорослих. Не припиняється творча робота і влітку.
Вони дуже люблять цю роботу і також дають нам якесь таке натхнення. І ми від цього молодшаємо і стаємо якби добрішими і кращими. Працюємо ми на благо нашого і його села, і нашої України. Нам пощастило потрапити на репетицію святкового концерту. Діти під проводом свого художнього керівника Олени Цекеди відточували найменші деталі майбутнього виступу. Після репетиції можна і поговорити про своє захоплення мистецтвом і про почуття, які охоплюють під час виступу на сцені. Задоволення, так. Та сама якось пройшло. Ходив сюди часто, привик. Вже не страшно виходить. Співаю, так. Мені там говорили багато, приходь до нас в клуб займатися. Я думала, ну що це за клуб? Пішла, подивилась, мені сподобалось, я теж захотіла. Мені танці подобаються. Мама мене вивела на сцену, коли мені було годік. Ну, 12 років я вже на сцені. В нас є всі якості. Хтось може танцювати, ну, Яна в нас може танцювати там самбо, це вона може, в неї такий талант. Вона Даша в нас любить танцювати, вона пластична, восточні такі, вона любить співати, теж вміє. Максим любить нас теж так побешкетувати за дівчатами. І Віталій в місті з ним теж. Я коли виросту, я хочу піти в консерваторію. Вирішувати проблеми утримання будинку культури в належному стані допомагають і влада, і небайдужі до мистецтва місцеві підприємці. Також хочеться сказати спасибі велике нашому закритому акціонерному товариству керівнику Сіроштану Олександру Васильовичу, який допомагав нам в оформленні нашої сцени. Це також було підтримано і сільським головою. Велике спасибі хочу сказати його жінці Галині Афанасівні Сіроштан, яка також нам придбала чудове, як то кажуть російською мовою, одежда сцени. Вона також нам допомогла у цьому оформленні. В цьому році нам допоможуть зробити наш фасад, зробити також наші двері, і допоможе нам цьому також наш сільський голова. Ми надіємося. Ну і ремонт нашого даху. В місцевій бібліотеці доволі великий книжковий фонд – більше 12,5 тисяч видань. Поповнюється він із центральної бібліотечної системи і завдяки участі читачів в традиційних акціях «Подаруй бібліотеці книгу». Наші читачі в цьому плані дуже активні, дуже багато приносять чудових, цікавих книг. Популярністю користується бібліотечний інтернет-центр. Малеча грає, дивиться мультфільми, старші шукають корисну для навчання інформацію. Дорослі ж мають змогу опанувати нові знання, спілкуватися у соціальних мережах. Запити у користувачів дуже різноманітні. Це інновації в медицині, перегляд політичних, економічних новин. Змінилися способи надання бібліотечних послуг. Також наші користувачі мають змогу поспілкуватися зі своїми родичами по скайпу через соціальні мережі. Налагоджена співпраця бібліотеки зі школою і дитячими садочками. А для людей поважного віку при бібліотеці працює університет. Узнати більше, ну, і поспілкуватися із людьми других професій. От я медработник, от в нас і культработники, і педагоги, і фінансові роботники. От поспілкуватися з ними, узнати, що як. Як тільки що мені треба, я прийшла, взяла, подивилася, чи навіть по якомусь «Страна добрих совєтів», «Полезних совєтів» журнал, там щось спекти чи зварити. І прийшла я сюди. Бібліотека намагається бути не лише інформаційним таким закладом, а й місцем, де діти можуть гарно проводити своє дозвілля. Гордість селян – заповідник Мустівський парк, що знаходиться у веденні Мустівського лісництва Веселинівського лісового господарства. Зараз це чудове місце, відоме на всю Україну. Парк був заснований на початку 19 століття поміщиком Рделі. За переказами, з'явився він завдяки дружині поміщика, яка, дізнавшись про парк в Умані, що носить ім'я графіні Потоцької, забажала мати подібний і у себе.
Саджанці дерев замовляли з різних куточків світу. У період розквіту в парку росло більш як 100 порід дерев. В ньому стояв палац, який зберігся до наших часів, тепер в ньому школа. Був і ставок з білими та чорними лебедями. Одна з алей парку веде до захаращеної тепер криниці. А от більше 100 років тому біля неї зустрічались закохані. Деякі дерева, яким вже по 200 років, в парку зберіглися, пережив революції і війни. Велетні дуби, кримська сосна, посаджена біля криниці, на місці, де за легендою загинула від руки коханого дівчина-кріпачка. Однакові породи дерев не садили поряд, тому в парку утворився символічний сосновий трикутник. Ось це місце, до якого ми вийшли, гуляючи парком, має назву Красна Поляна. Красна, тому що красива. Колись тут був ставок. Навкруги ставка цвіли червоні троянди. І ще в 50-ті роки 20-го століття їх можна було побачити. Зараз немає ставка, не зберіглися і троянди. Але ми можемо собі уявити, наскільки це було красиво. В історії людства, напевне, ніколи не існуватиме ідеальних часів для розвитку і звершень. Але в житті завжди є час для активних дій на благо земляків і того місця, де народився. Якщо ми всі будемо згуртовані, всі будемо з громадою працювати разом, то, звичайно, ми покращимо собі село. У нас просто в селі згуртовані люди. Якщо ми щось задумали, то ми згуртувалися, зробили, і є в цьому результат. –